Добрі мамині казки. Львівські малюки отримали літературний подарунок до свят. Збірка «Магія Різдва» сподобається не лише юним читачам, а їхнім батькам. Адже іноді навіть дорослим хочеться відчути казковий дух Різдва. Магія Різдва огорнула Львів. У бібліотеці для юнацтва львівська авторка Леся Кічура презентувала другу збірку казок. Письменниця щаслива, що встигла подарувати нову порцію захоплюючих історій своїм юним читачам саме до Різдва. А от малеча вже з нетерпінням очікувала на нову серію маминих казок. Я дуже полюбляю читати. Останнім часом мені найбільше подобаються різдвяні історії або історії про якісь дива. Я дуже рада, що вона нарешті написала другу книжку. А у декого вже навіть є улюблена історія. От Ані до душі припала казочка про Оксанчині вередульки. Розповідається про те, що там дівчинка вередувала і її забрала королева вередулька, а іншого тижня прийшла Оксанка і її встигла попередити про дівчину, як щоб її не забрали. А батьки юних книголюбів іноді й самі з захопленням поринають у світ казки разом зі своїми дітьми. Адже в кожному дорослому все ще живе той малюк, який обожнює пригоди. Кожна казочка щось в собі несе такого важливого, дуже багато виховних моментів, і вони дуже є корисними для діток. Дуже дитині моїй подобається, що вечора читаємо. Любові ж вдалося навіть отримати перший примірник «Магії Різдва». Я їхала додому в машині і почула, що Леся Кічура є на радіо, і захотіла взяти участь у розіграші цієї книжки, і я на диво додзвонилася. От відповіла на питання, і вийшло так, що я виграла цей перший примірник. Дуже подобається, і старша читає сама з задоволенням, а молодший свій донечці я читаю сама. Авторку надихнуло не лише магічне свято, адже маленькі читачі і є її натхненням. Письменниця каже, у книзі дуже багато її дитячих спогадів. Різдвяний час – це найчарівніший час, коли може відбуватися неймовірне диво. Я з дитинства люблю Різдво, і я переконана, що всі діти люблять Різдво. І попри те, що в нас, скажімо, зараз снігу немає, на моїй укладинці, моєї різдвяної збірки, «Магія Різдва» зображена площа Ринок, серце Львова і 9 чарівних історій, які допоможуть дітям справді поринути в казкову магію чарівного світу. Вже незабаром у львівські домівки завітає диво, тож подаруйте своїм дітям справжню магію Різдва. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут».